Та що хочете? Побажаю для людей. О, все, треба було начна, що тобто прокуратура. От, уважаємо браття і сестри, здоровенькі були. Я вам дуже вдячний за вашу допомогу. Бо у мене немає часу, коли тим всім займатися. Нема коли мені їхати на заробітки, заробляти гроші, бо я знаходжуся в даний момент на Майдані, здобуваю волю і честь, і будуще наших дітей. І того я дуже вам вдячний за вашу допомогу. Найде вам Бог здоров'ячка всій вашій родині і нам біля вас. І у віки вічний амінь. Будьте здоровенькі.